Вітаю, 19:25 в ефірі. Тема дня у студії для вас працює Анастасія Бахур. Сурдопереклад здійснює Віра Муць. Кабінет міністрів виділить кошти мешканцям будинку, який обвалився в Дрогобичі. Таке рішення Кабінет міністрів прийняв 18 грудня. Нагадаю, що в ніч на 28 серпня у Дрогобичі стався обвал частини житлового будинку, тоді загинули 8 людей. Ми продовжуємо висвітлювати цю тему у темі дня. Сьогодні з нами і у цій студії є Василь Лозинський, перший заступник голови Львівської облдержадміністрації. Доброго вечора. Добрий вечір. Також до нас доєднається до розмови Юлія Ясевич, яка є мешканкою міста Дрогобича. Я нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі. Свої запитання ви можете ставити за номером телефону 298-71-91, а також дивитись нашу пряму трансляцію на сторінці у Фейсбук. Тож, пане Василь, розпочнемо з першого питання. Розкажіть детальніше все ж таки, коли будуть ці гроші, хто їх виділяє, звідки, з якого бюджету і конкретно, коли вже можна говорити про якусь дату, що люди їх отримають. Кошти, які планується виділити, вони будуть з Державного резервного фонду України, який діє на цілу територію України. Це сума 40 мільйонів 720 тисяч гривень. Наше завдання, і взагалі хочу сказати, що можна говорити, що це є досить добра і позитивна новина для нас всіх, оскільки коли ми тільки починали спільну роботу з Кабінетом міністрів, відверте розуміння людей, тих, які процесом займаються, говорили, що нам в найкращій перспективі це буде кінець зими, орієнтовно десь лютий місяць. Тому те, що вже сьогодні офіційно оприлюднено, а два дні тому, будучи в Києві, якраз за цей момент мав можливість спостерігати, щоб було таке прийнято рішення в відносно короткі терміни, це є досить теж добра новина для всіх нас. А ми зараз маємо, згідно цього розпорядження, в тижневий термін погодити ці переліки по кожній квартирі окремо, а це є 59 квартир, з прізвищами, з власниками, з площею, з сумою, власне. Тобто це всі, що втратили помешкання? Абсолютно всі мешканці будинку, 59 квартир, які і в тому місці, де відбувся обвал, і ті, які є гостроаварійні в інших під'їздах. На жаль, поки що без комерційних 5 приміщень, але всі 59 мають можливість отримати це фінансування. Ми протягом цього тижня маємо погодити це з Мінфіном, з Мінрегіоном і з Мінекономікою і мати вже тоді чіткі якби параметри, як далі рухатись. Ну, відверто розуміючи, що у нас сьогодні вже 20-те число і бюджетний період завершується, наше завдання перше виконано це розпорядження, яке ми отримали. Друге, це остаточно погодити всі переліки і вже в січні місяці рухатися в частині отримання цих коштів. Все ж таки люди отримують кошти чи квартири? Станом на сьогодні ми, так як в розпорядженні викладено, це йде кошти на закупівлю квартир. І ми зустрічалися, мав декілька зустрічей з мешканцями, і я розумію, що більшості людей, мабуть, було б комфортніше отримати кошти на руки і вже самостійно розпоряджатися. Хтось взагалі може має намір з Дрогобича, там, біля Дрогобича в приватний будинок, я таке чув, теж планують купляти. І тоді б, мабуть, було комфортніше для всіх, але є певні речі, ми це пропрацьовували, я майже щотижня був в Києві по цьому питанню і на зв'язку. Є дві тези, тобто ми зараз маємо з вами по 16 тисяч гривень за метр квадратний. Якщо б ми люди отримали кошти на руки, це був розрахунок Мінрегіону, що це 11 700 за метр квадратний. Відповідно, ну, досить така велика різниця. Саме тому ми рухалися всі спільно з міністерствами і з фінансистами, що нам важливо отримати розуміння ресурсу, а вже сама процедура все ж таки буде обговорена. Я думаю, ми в січні теж до цього питання повернемося, коли будемо вже рухатися в частині виплати. Поки що цей 16 тисяч гривень за метр квадратний на придбання цільових квартир. Тобто люди мають собі вибрати ці квартири, які вони хочуть отримати. Ви цим питанням займаєтесь давно, напевно, з самого початку, як це сталося. Ми з вами влітку зустрічалися в цій студії. Ви безпосередньо спілкуєтесь, напевно, з мешканцями. І чи знаєте, як вони живуть зараз? Що зараз відбувається в Дрогобичі? Відверто більше, зрозуміло, місцева влада має контакт і спілкування з мешканцями. Я в мірі в телефон і теж ми раз в тиждень, в півтора зустрічаємося з людьми. Йдеться про ті, є різні. Є ті, що все ж таки продовжують проживати в рідних близьких, є ті, які в готельних комплексах, є люди, яким не підійшли ці умови, вони знайшли квартири самостійно, і або повністю, або частина залежності від розміру погашається за кошти міського бюджету оренда власне цих квартир. Оплачує місто? Міський бюджет.
основна причина обвалу все ж таки вже відома до кінця? Основною, скажімо, на єдиної причини, що було чітко прописано, причина саме в тому, немає. Це швидше за все був ряд факторів. На 100% буде відомо тоді, коли експерти зможуть вже потрапити в підвал. Чітко відомо, що про те, що говорили, що конструкції на першому поверсі було якесь певне передобладнання, яке могло стати причиною, цього не було. Тобто передобладнання все по документах, перевірка зроблена і фактажі, що там не було речей, які могли спричинити обвал. Є різні теж, є чутки, є розмови, що також були в підвалі, хтось мав намір створювати певні пральні, перепланування. Експерти зможуть потрапити туди лише після того, коли будуть демонтовані ті залишки будівлі, які зараз стоять і є в гостро аварійному стані. Тобто крок наш наступний – це знайти ресурс на демонтаж двох частин, які залишилися будівлі. Після цього експерти потрапляють в підвальні приміщення і вже чітко роблять остаточний висновок. Попередньо є ряд факторів, які спричинили ці речі. Це те, що були фундамент також цегли, а не з бетонних конструкцій. Цегла була в досить вологому стані, тобто не було гідроізоляції фундаментів, вода потрапляла в підвали, застоювалася, і теж були, можливо, якісь були певні помилки ще при технологічній, при самій будівлі. Сказати, щоб якоїсь стіни не було, яка би причинила обвал, такого не було. Власне, ми маємо сюжет, який знімала наша журналістка Олена Данило, і це було ще восени. Пропоную переглянути і нагадати, власне, нашим глядачам, як це все було. Ірина Полипців мешкала у під'їзді, що обвалився. Тієї ночі під обвалом загинув її чоловік. Вона з дітьми потрапила в лікарню. То дуже добре, що якби мер нас не кинув, тому що з лікарні в лікарню, і якби надається нам допомога тут, і харчування, все супер, але квартирне питання висить в повітрі. Я з малою тут перебуваю в лікарні, бо вона проходить лікування, тут роблять всякі процедури, а син в мене висить в повітрі, тобто він так, знаєте, по друзях. Родини загиблих під час обвалу забезпечити власним житлом планували до 15 жовтня. Про це міський голова Дрогобича Тарас Кучма повідомив під час брифінгу 2 жовтня. Числа 15 жовтня мені вдасться закрити це питання. І після того ми вже будемо дружно з вами працювати над тим, щоб закрити питання кожної людини по вирішенні її проблеми з житлом. Не вдалося це зробити, бо попередні рішення експертизи ще не оголосили. Лише після нього можна купувати людям нове житло, каже керівник прес-служби Дрогобицької міської ради Зиновій Квасній. Чому він сказав до 15-го? Тому що розраховували, що до 15-го будемо мати ці висновки. На жаль, в силу певних обставин висновки тільки цього тижня передадуть. Але, на щастя, вже питання з однією сім'єю вирішується і буквально днями, якщо не буде ніяких перепон, ці мешканці отримують своє перше житло. Ось так зараз виглядає будинок Нарушевського, 101. Сьогодні мешканцям 1-го та 4-го під'їздів дозволили забрати свої речі. Робити це вони можуть лише у присутності поліцейських та нацгвардійців. Забрати те, що залишилося в квартирі, прийшла і Лідія Логін. Для цього вона найняла вантажників. А тепер перевозити, а тепер на квартиру ще треба перевозити, а скільки грошей треба дати, і грузчикам, і за машину треба дати. Я не знаю, хто то буде компенсувати нам, то ті гроші, що ми то перевозимо. Я ще все не забрала, я не знаю. Що, я заяву написала, що я хочу квартиру чим скоріше, бо я вже старша людина. Ще на початку жовтня міський голова Дрогобича звернувся до уряду за компенсацією для купівлі квартир усім мешканцям будинку, що обвалився. Всі документи, які треба було підготувати в Дрогобицькій міській раді, вони підготовлені і передані у відповідні міністерства. І до уряду їх особисто передавав міський голова і відповідні керівники структурних підрозділів ще декілька тижнів тому. Зараз, як тільки передадуть висновки, я так розумію, що вони мають бути прикріплені до цих документів, які, скажімо, офіційно буде підтвердження, що будинок є аварійний, хоча в попередніх висновках це підтверджено, і, мабуть, вже після цього будуть поступати ця компенсація. За словами Зиновія Квасния, коли буде остаточне рішення експертів, поки невідомо. Попередні рішення мають озвучити вже завтра. Та будинок уже визнали таким, що є небезпечним для життя. Тому мешканці туди вже не повернуться. Олена Данило, Роман Гнатишин. Тема дня.
Власне, в цьому матеріалі йшлось про те, що після висновків власне експертів вже тоді мер міста пообіцяв забезпечити мешканців квартирами. Чи він здійснив свою обіцянку, можна так сказати? Було навіть в матеріалі, що деякі документи дороблялися. Ну, прошу всіх зрозуміти, що це не є типова ситуація, умовно, там, рух коштів чи виплата заробітної плати, яка щомісяця робиться. Кожна така ситуація є індивідуальна. Навіть по експертизах ми планували одні, але були необхідні додаткові шурфування ґрунту, додаткові скважини, які свердловини, які робилися під час аналізу, тобто відкладалися на там на 2-3 дні. Кожен деякі були також лабораторні речі, робили з аналізи води, землі, ґрунту, цегл, всього. Планували теж гідротехнологи, що буде там певний період, збільшились на тиждень. Ми постійно були з ними на зв'язку, тому прошу зрозуміти ще раз всіх, що немає, знаєте, механізму, як робот, і, на жаль, це є така ситуація, яка потребує великої уваги. А що стосується того ж тези, що мер сказав, ну, хочу ще раз наголосити, що коли починали процес, київські колеги казали, що нам мінімум півроку буде потрібно. Нам вийшло це за 4 місяці спільно зі всіма. Це теж треба зрозуміти, що для цього була проведена велика робота. І саме тоді, ще в жовтні, експерти казали, що висновок дадуть зразу, коли побачили, що є гостра аварійність, вони також своїх людей вже не готові пустити в підвальні приміщення, тому 100% заключення вже буде після того, коли здійсниться демонтаж і люди, експерти будуть в підвалі. Ми, власне, хотіли сьогодні долучити до нашої розмови мера міста Тараса Кучму, але він, на жаль, не вийшов на зв'язок сьогодні. Що, власне, зараз з самим будинком? Що планують з ним робити? Чи він укріплений вже, чи готовий для демонтажу? Приблизні розрахунки, які зробили експерти, говорять про те, що економічно невигідно дану будівлю відновлювати, укріпляти, що за ці кошти, власне, це аналоги коштів, що можна закупити квартири в інших будівлях. Стоїть питання про демонтажу шляхом керованого вибуху. У нас були експерти, які займаються цим питанням, мав з ними розмови. Вони знають, як правильно, і вже фактично майже готова проєктна документація щодо демонтажу і правильно керованого, скажімо, складання будівлі в ту сторону, щоб не було ніяких пошкоджень для інших. Тому зараз документація доробляється, ми вишукуємо кошти на ці речі. Будь-які, хочу теж, щоб люди розуміли, будь-які демонтажні роботи розпочнуться тільки після того, коли всі мешканці отримають свої квартири, нові квартири. До цього жодних дій щодо ліквідації даного будинку не буде здійснено. У нас є, власне, телефонний додзвонювач. Доброго вечора, слухаю вас. Доброго вечора. Ви знаєте, дивлячись на всі сюжети, які показували згідно цього нещасного дорогобицького будинку і сусіднього підвалу цього ж будинку, де стояла майже по пояс вода, де розмитий фундамент з вулиці, де більше ніж впевнено немає укріплення цього фундаменту, він просто є не поштукатурений. ЛКП треба садити в тюрму, ламати руки за таку роботу. І я впевнена і знаю, що у нас у Львові маса таких будинків. Я живу в такому будинку, занедбаному, занеханому. Наплювати ЛКП, наплювати франківські адміністрації. Я не включаю такий варіант, що я запрошу ваше телебачення до нашого будинку. Нарбану нас чекає та сама участь, що і в Дрогобичі. Маса таких будинків. Ніколи ніхто нікого не моніторить, не перевіряє, все це прекрасно почувають. З бюджету виділяються дуже великі кошти. Я дивилася звіти цієї ж франківської адміністрації. Бруківочку викладаємо, парків озеленюємо, у нас будинки валяться, жити людям не буде де. Совісті люди не мають. Посилити моніторинг, контроль, злочинна безкарність і садити в тюрму. І буде чисті спокій, всі будуть живі, здорові. Скажіть, будь ласка, як вас звати і в якому, про який будинок саме ви говорили? Ну, на нас не почула, на жаль. Власне, зачепили ту тему, чи є перевірки таких аварійних будинків? В Дрогобичі після цього, на жаль, як ситуація сталася, було теж міською владою ініційовано проведення таких перевірок. Були обстежені підвальні приміщення інших будівель такого типажу забудови того часу. Так само, як запитувач говорила про певні технічні рішення, ми з експертами спілкувалися. Тепер ми всі розуміємо, що має бути гідроізоляція, тепер є зовсім інші норми. Брали проєктні документації, яка з 60-х років, коли була забудова, ну, в цей момент була така технологія, яка була, і вона не передбачала гідроізоляції фундаментів. Тобто це потрібно також, звичайно, до цього звертати увагу, можливо, модернізовувати ці речі. Також після обвалу, який стався, мер Дрогобича говорив про те, що
про будівництво нового будинку для цих людей. Чи це взагалі можливо? Наскільки мені було відомо, теж спілкувався з ним на цю тему, в них була ідея їхніх німецьких партнерів міста-побратима, який бізнес і небайдужі люди в Німеччині знали про цю проблему. Вони були готові до старту такого процесу. Місто, в свою чергу, планувало виділити земельну ділянку. А це ініціатива була міського голови, думаю, детальніше він може сказати, але зрозуміло, що будівництво, будь-яке будівництво житлового будинку не може бути швидше, ніж 1,5-2 роки, плюс дозвільні процедури. Як би цього швидко не хотілося, одно є певні процеси. Я впевнений, що закупівля квартир все ж таки буде швидшим процесом, ніж за будівництво будинку. А чи не розглядався такий варіант, щоб переселити людей в якийсь вже новозбудований, ну, тобто нову будову? Ми говоримо, що навіть зараз закупівля може бути в нових будовах. Uh-huh. Єдине питання, ми з вами розуміємо, ринок новобудови в Дрогобичі і Львова відрізняється, і навіть ту кількість 59 квартир пошукати в Дрогобичі теж є нелегко. Теж відверто ми розуміємо, що люди шукали для себе пропозиції, з якими я спілкувався, кажуть, ви знаєте, коли була перша ситуація, ціна була одна, коли почули, що буде виділено кошти з держави, зразу власники починали піднімати ці ціни, і ну, тут така ситуація. Тут двояка. Люди мають розуміти, що це не для заробляння грошей, а для вирішення проблем, які сталися в людей, які, на жаль, можуть бути в будь-кого. З нами на зв'язку є пані Мар'яна. Вона є мешканка міста Дрогобич. Пані Мар'яна, доброго вечора. Доброго вечора. Пані Мар'яна, розкажіть вашу історію. Чи ви проживали в цьому будинку? І як, що зараз є в Дрогобичі? Яка ситуація зараз в Дрогобичі і де ви проживаєте? Ну, насамперед, від імені всіх мешканців нашого будинку, бо я саме є мешканкою цього 101-го дрібудинку на Грушевського, який обвалився. Я хочу від імені всіх наших мешканців подякувати пані Василю Лозинському, з яким ми працюємо і який опікується цією нашою ситуацією. Дуже дякуємо, що ви так перейнялися тим питанням і ну, завдяки вам нарешті ми отримали хорошу звістку на Миколая. Дуже сподіваємося, що це питання якнайшвидше вирішиться, але ну, на сьогоднішній день практично всі проживають в орендованих квартирах. Троє, наскільки я знаю, людей, то що залишилися проживати в готельному комплексі «Тустань», але така склалася ситуація зараз в Дрогобичі, що щомісяця нам виділялося з міського бюджету деякі кошти, там в залежності від кількості мешканців поквартирно. В грудні місяці, на жаль, ми не отримали ще цих коштів. Не знаємо, чи будемо ми їх мати надалі, чи не будемо. Я би хотіла це питання задати міському голові, бо ми ніяк не можемо з ним зв'язатися, але, на жаль, немає. Його дуже хотіла би почути, ну шкода. От, ну і всіх цікавить основне питання, яке я так розумію, що на сьогоднішній день ще немає відповіді на це питання, коли ж все-таки ми зможемо отримати це житло і коли ми вже можемо сподіватися про остаточне вирішення нашої проблеми. З якими основними проблемами ви зіткнулися після всієї цієї ситуації? Ну, основна проблема те, що пережили ми, ну, насправді, дуже великий стрес і дуже довго ми не могли речі забрати наші з будинку, хоча б елементарні, але, слава Богу, хоч на сьогоднішній день це нам вдалося зробити частково, не повністю. І основна проблема те, що житла немає. Тобто ми шукали самотужки, де ми маємо поселитися, тому що те, що нам запропонували, я розумію, що немає міська рада чим забезпечити таку кількість людей, але ну, в більшості це займалися люди самі пошуком цього житла. І на сьогоднішній день, ну, я не знаю, дуже важко буде, я думаю, що шукати то житло, тому що вже починаються дуже великі спекуляції і піднімають і ціни на квартири, на вторинному ринку, і там починають різні з'являтися помічники з пропозиціями знайти житло. Тому, ну, будемо сподіватися, що все нарешті це закінчиться і... На вашу думку, чи виконали обіцянку органи місцевого самоврядування, які давали на початку? Ну, органи місцевого самоврядування обіцяли, але що вони могли обіцяти, якщо в них не було коштів на їхні ті обіцянки?
те, що нам говорилися там терміни, ну, які вони могли назвати терміни, якщо вони не мали чим це забезпечити? В тому і вся найбільша проблема. Ви особисто зараз де проживаєте? На орендованій квартирі? Я проживаю так, на орендованій квартирі. І у вас сім'я чи ви сама мешкаєте? Так, у нас сім'я. Тобто ці свята ви все ж таки будете ще зустрічати на орендованій квартирі? Так, на жаль, так. Ну, так складається враження, що нічого не зміниться, я розумію. А після цієї всієї ситуації, чи отримували ви якусь психологічну допомогу, наприклад, від лікарів? Ні, не отримала. Я особисто не отримувала, моя сім'я не отримувала. Про що ще говорять ваші, власне, сусіди? Чого вони очікують? Ну, всі сподіваються на основне, це на найшвидше виділення коштів оцих, щоб ми вже змогли собі придбати житло. Але люди всі дуже стурбовані, тому що там ми побачили в цьому розпорядженні 25 грудня, люди відразу всі дуже сполошилися, тому що спочатку подумали, що це до 25 грудня вже це питання має бути вирішене. Всі дуже переживали, щоб до кінця року не повернулися гроші назад у державний бюджет. Дякую вам, пані Мар'яна. Я нагадаю, що це була Мар'яна Веселовська, вона мешканка міста Дрогобич, власне, мешканка будинку, який обвалився. Дозволите, можливо, коментар для, так, для людей. Ну, перше, пані Мар'яна, дякуємо за розуміння, бо є діалог, працюємо. Що стосується виплати з міської ради, я обов'язково поспілкуюся з міським головою, щоб продовжити ці речі. Треба розуміти, що є певні проблеми в бюджетуванні зараз у Дрогобичі. Є там близько 20 мільйонів були проблеми з фінансуванням по заробітних платах освітян і медиків. Це в свою чергу відіграло, мабуть, я так думаю, на виплаті мешканцям. Ми зараз працюємо над тим, щоб заборгованість була погашена. Це інше питання, але також спільно працюємо. Вона була створена не адміністрацією, а представниками місцевих влад. Це не тільки Дрогобича, а інших громад. Але ми спільно мусимо ці проблеми вирішити. Що стосується коштів по державному бюджету, є процедура, якщо рішення, чому ми дуже хотіли рішення цього року? Бо є певні процедури з резервного фонду, якщо після 15 жовтня прийняти рішення, вони пролонговуються і першочергово фінансуються в наступному році. Саме на це ми били, щоб ми мати це рішення ще в цьому році і вже в січні місяці будемо говорити про реальні кошти, реальні фінансові ресурси. Ще питання, напевно, все ж таки не до вас, більше до правоохоронців, але після обвалу затримали двох комунальників міста Дрогобича. Чи знаєте ви, яка їхня доля і взагалі як триває слідство? На жаль, не можу сказати. Ми спілкувалися, в мене є зв'язок, і був ми з прокуратурою в цей час, з поліцією. Є певні речі, які мають слідчий характер, я тут їх не можу говорити. Більше того, я всіх теж не знаю, бо цим займаються експерти. На жаль, не можу прокоментувати долі тих людей, про яких йдеться. І на завершення такий висновок, що робити все ж таки, щоб таких ситуацій більше не було? Потрібно абсолютно міняти нашу господарку цілої країни в частині цих будівель. Ми дивилися різні досвіди, як оновлювався житловий фонд в інших країнах. Є приклади, коли приватному інвестору давали можливість забудувати, знести такий будинок, забудувати і реалізувати частину його, зробити більший поверховість, частину надати мешканцям, які там проживають, другу частину він мав можливість реалізувати і отримати за це кошти. Такі варіанти є. Зрозуміло, що це кошти не маленькі. Якщо нам прийдеться такі речі робити, а тим більше коштом державного чи місцевих бюджетів, На жаль, такого ресурсу ні в місті, ні в області, ні в державі немає, що ми могли за 1 чи 2, 3, 5 років замінити повністю наш житловий фонд. Потрібно шукати, де можуть бути проблеми, їх підтримувати, щоб, власне, не було таких ситуацій. Дуже вам дякую за розмову. Це була «Тема дня». Зустрічайте у цій студії вже Іван Кофедів у понеділок. Я бажаю вам гарних вихідних і до зустрічі.